Доброго дня, мене звати Руслан. Мені 21 рік, я навчаюсь третій рік. Я навчався на розробку програми забезпечення, після чого успішно закінчив та здав диплом. Я був студентом першого курсу і побачив, що потрібно більш змістовні знання, почав шукати різні курси і натрапив на рекламу, напевно, в Інстаграмі. Прийшов на прев'ю на навчальних програм, мені сподобалось і так затягнулось. Було багато різних курсів, вони були короткострокові, мене саме цікавило, так як я був студент, довгострокове навчання. IT-Step Академія пропонувала повноцінну комп'ютерну освіту, саме це мене сподобалось. Мені сподобалось навчатися в одному ком'юніті з людьми, які також цікавить та спеціальність. До прикладу, зараз кібербезпеки. Мені дуже цікаво навчатися з цими людьми і з кваліфікованими викладачами. Так, я зараз працюю і навчаюся за тією ж самою спеціальністю паралельно. Воно мені дає навчання, дає мені великий багаж знань, які я використовую на роботі. Звичайно, я маю амбіції і маю намір йти вище і розвивати IT-індустрію в Україні.